Всім привіт, я Даша Квіткова, і сьогодні хочу поговорити з вами про гідність. Насправді, це така тиха сила, що живе всередині кожної людини. Це внутрішнє відчуття власної цінності, яке не потребує схвалення інших людей. Гідність, вона мовчить, коли її не чують, і говорить, коли це необхідно. Це здатність залишатися вірним собі, навіть якщо навколо просто вирує хаос. Це таке коріння людяності, завдяки якому ми стоїмо твердо навіть на найхиткішому ґрунті життя. Якщо вас хтось ображає в інтернеті, пам'ятайте, що ваша цінність не залежить від чиїхось слів. Ви сильні і ви важливі, навіть якщо хтось говорить щось неприємне про вас. Насправді, часто ті, хто ображають, хочуть, щоб ви засмутилися або розсердились. Тож не давайте їм цього. І не відповідайте на такі коментарі. Так ви будете зберігати вашу гідність. Ви можете розказати батькам, вчителю або якійсь іншій людині, якій ви довіряєте. І це не соромно. Ніколи не вірте образам. Насправді, люди, які ображають, часто самі почуваються погано і просто хочуть зробити комусь боляче. Але їхні слова – це неправда про вас. Абсолютна неправда. Ви можете заблокувати людину або поскаржитись на її поведінку в соцмережі. Це як зачинити двері, щоб до тебе не заходили ті, хто не бажає вам добра. Ваша гідність – це ваш такий невидимий щит. Навіть якщо хтось намагається вас зачепити, ваш внутрішній світ завжди залишається світлим і чистим, якщо ви не дозволяєте образам себе зруйнувати. Будьте гідними!